Президент України відвідав позиції 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка в Авдіївці. Це одна з найскладніших ділянок фронту. Найкращих воїнів Володимир Зеленський відзначив державними нагородами. Авдіївка – наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій. Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина – лівий берег. Це важко, це біль, це втрати. І це люди, які на собі тримають життя України.